Вона востаннє виходить із палати. Обіймає лікарів. Можна тепер вас обняти? Та вже готова їхати додому, бо поборола тяжку хворобу – рак. Для мене всі герої – це тут в лікарні. Це історія маленької Юлії, дівчинці 11 років. Вона з селища Нива Трудова, що на Криворіжжі. Мати пацієнтки Тетяна розповідає, почалося усе ще 2 роки тому. Донька сиділа на уроці, як раптом їй стало зле. І вона показувала на желудок, що желудок найболить. Ну, я думала, отруєння якесь, я навіть не могла там представити собі, що таке буде. Тоді у дівчинки виявили діагноз – онкологія, злоякісна пухлина яєчника. Маленьку пацієнтку прооперували. Вона почала проходити курс хіміотерапії, кажуть лікарі. Утім, були і складнощі. По проведенню першого блоку хіміотерапії в неї був ранній рецидив. Це потребувало повторного оперативного втручання і не одного, бо в нас були сумніви на наявність відповідних метастазів. А потім на Юлю чекали ще 3 операції та трансплантація кісткового мозку. Бо ж до цього лікування дівчинки було неефективним, кажуть медики. Насправді пацієнт отримує дуже високі дози хіміопрепаратів, які, на жаль, можуть бути летальними для самого пацієнта. І для того, щоб пацієнт вижив, нам потрібно провести реінфузію своїх заготовлених клітин. Та попри усі труднощі, дівчинка не падала духом, розповідає мати пацієнтки. Бо ж головною метою було одужати. Трималося те, що вона сильна, вона емоційно сильніша за мене в багато разів, тому що мені вроді би і казалося, що ось тяжко, не можемо вже більше якось, а вона в ній все буде добре. Маленька Юлія розповідає, що її на шляху до одужання підтримували мама, лікарі, а ще... До мене через маму розмовляли ангели. І вони розказували, що буде все добре, так? Да, мені мама це, як про ангелів розказує, так і ось у мене браслет цього від військового, він зараз воює і мені зняв, віддав. А ще слова підтримки були і від української співачки Наталії Могилевської. Я хочу попросити тебе вірити, пройти ще один крочок до свого одужання. Нині Юлію вже виписали з лікарні, бо вона повністю здорова. Дівчинку привітали зі святом, приготували торт, кульки та запросили аніматорів. Я хочу тільки приїжджати в гості, а не вже тут лежати. Нині в одній з лікарень Дніпра приблизно ще 35 дітей з онкозахворюваністю чекають на одужання. Лікарі кажуть, щодня роблять усе, аби вони були здоровими, а головне – жили. Є така програма Всемирної організації охорони здоров'я, по якій всі діти, які захворіли онкогематологічними захворюваннями, повинні бути 100% одужати від свого захворювання. І ми намагаємося зробити так, щоб це було дійсно такими цифрами і для нашого регіону. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».